Ми, як ніхто, знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Війна закінчиться цього року. Тобто ми чогось не знаємо. І наші власті мущі вже знають, що в цьому році війна буде закінчена. Що витворяють кремлівські пропагандисти? Путін у гніві. І те, що ви зараз робите, це називається просто от саме откровенне і непорядочне, извините, демагогія. Лукавство. А в Барнаулі місцевий житель отруїв воду, яку везли на фронт рашистам. Подозріння в государственній зміні, а також звершення терористичного акту. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Постав лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Спочатку вони кричали «Київ за 3 дні», а тепер зовсім ні в чому не впевнені. Російські пропагандисти здають позиції, щоправда не всі. До взяття Києва! Баби нарожають, закидаємо трупаками, Віктор Жозевич, ви взагалі слышите, що ви говорите? Якщо взагалі це пройде... Ведучі брехливої програмки з усієї сили намагалися перекричати і перебити це неподобство. Цікаво, чому б це? У вас же свобода слова. Ви слышите, что вы говорите? То, что вы сейчас делаете, это называется просто вот самое откровенное и непорядочное, извините, демагогия. Лукавство как-то. Это правда. Лукавством. Это правда. Мы не на грани взятия Киева. Киевский режим Виктор, не на грани падения. И головное запытание. В каком году мы возьмем Киев? Олександр зі зрозумілих причин відповіді, звісно, не дав. Але її даємо ми. Ні в якому. Все, будьте спокійні. Завели кримінальну справу за держзраду і спробу теракту. Це Росія, місто Барнаул, Алтайського краю. Місцевий житель отруїв воду, яку везли на фронт мобілізованим рашистам. На превеликий жаль, мобіки не встигли напитися чудотворної водиці. Путінські спецслужби спецоперацію розсекретили і затримали добродія. Подозріння в государственній зміні, а також звершення терористичного акту. А яка зміна? Джекпот. Вдома у затриманого на стіні висів прапор США. Як це ще у нього не знайшли жовто-блакитного стягу і візитівки Зеленського? Якщо путінські гавкали не можуть зробити жодних прогнозів, то в окупованому Луганську вже давно все передбачили. В мережі з'явилось дивне відео. Місцеві злочинці поставили пам'ятник російсько-українській війні з роком її закінчення. От є пам'ятник Другої світової. Є, да? Видите, дата початку, дата окончання. Є другий пам'ятник з початком цієї війни і з датою окончання війни. Тобто ми чого-то не знаємо. І наші власті мущі вже знають, що в цьому році війна буде закінчена. Закінчена вашою поразкою і зникненням з нашої землі. Нас все влаштовує, реалізуйте. Росія – країна можливостей. Це ж просто майданчик для розвитку та самореалізації. Пробуй, старайся, досягай. Повірили? А тепер до реальності. Коли чоловік приходить во власть з вулиці, і політика буде такою ж уличною. Элиты на то и элиты. Их должны готовить. У них должно быть соответствующее образование, уровень, знания, компетенция и много чего другого. Все те, с чем ваши политики, если их можно так назвать, ничего спільного не имеют. Политиков надо взращивать. А когда актеры приходят во власть, вот, например, Зеленский, да, это, конечно, прекрасно продавать. Вот, посмотрите, демократия. Угу. Во что все это вылилось? Правильно. В бойові дії на Україні. Війна в Україні почалась через божевільні всевладні переконання вашого бункерного щура. А коли якісь вискочки з вулиці піднімаються во власть, це не демократія. Це чорт знає що. Ви мені покажіть в Америці, хто там з вулиці у них зайняв високі пости. Що, Обама, простите, да? У нас був самий бідний із Гарлема, рибчик в молодості читав, да? А потім бац і став президентом Сполучених Штатів. Ні в одній вміняємій країні це невозможно. А відколи це ви почали на США рівнятися, те ще й вміняємою країною називати, оце так поворот. А тепер вмощуйтесь зручніше, тут справжній екшен, кремлівські язики топили один одного у власному ж лайні.
к атмосфере и, простите, я, может быть, повторюсь, к лицемерию. Вот знаете, когда депутат трижды говорит про патриотизм, а у вас, между прочим, надпись на кроссовках на латинице сзади, да, и выпускают, пока, да. И выпускают эти кроссовки, не успел оторвать, согласно вашей, так сказать, вашему мировоззрению, тот же самый враг. Соответственно, вы, покупая эти кроссовки, обеспечиваете прибыль врагу, спонсируете терроризм. А тепер увага, сам у взутті італійському сидить. Что, Huawei там написано, да? Ну, нет, ну что-то по-итальянски. А тогда что вы тут здесь нам? Не-не. Я про лицемерие сейчас буду. Да, но я-то не так. А у меня еще этого не предлагаю. Я могу разбуться, если надо. Мы уже переобулись. И будет еще, может быть, возможность переобуться. Під гарячу руку ребрендингу попав навіть суперпатріот-шаман. Давайте они будут все выступать под песни шамана. Ну, он же самый патриотичный. Шамана, псевдоним, написан на латинице. Да, слышишь? Ой, господи. Значит, шамана надо переписать на кириллицу? Да, обязательно. В головах своих краще прошивку замінить, бо кирилиця вам сильно не допоможе. Вихованість і толерантність – переважаючі якості росіян. Ви тільки погляньте, як ласкаво вони просять диспетчера відчинити вхідні двері у під'їзд. Диспетчер. Да, привет. Слушаю. Я слушаю, ты мне домой открой. Дом мой открой, да. Дверь. Дверь в хату. Да я тебе попугай, что ли? Ты что, бабка? Такий унікум далеко не один. Калитку, говорю, мне... Калитку мне открой, паскуда. Найкраща відповідь на таке прохання. Позвоните завтра. А доки можете спати на лавці або біля смітника, вам же не звикати. Де набувають таких моральних якостей, запитаєте, починається усе з малку, зі школи. Так виглядає виховання по-російськи у Канську. Так відбувається спілкування школярів із психологом, приниження, образи і контрольний, головою в дошку. А що, так люди хороші виростають. Коли діти розвиваються, самовиражаються і танцюють, теж страшне порушення – зрадники і терористи. А що це на танцюльки во время СВО? Що це танцюльки? А й дійсно, всі в окопи, бігом. Нарешті хороша пісня залунала у Раші, шкода, що виконує її зрадниця. Українка Таїсія Повалі, яка продалася Кремлю, заспівала українською «Ти ж мене підманула» на оркостанському концерті «Пісні руского міра». На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк. Це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.